Куди не кинусь, до роботи нікому не годилася. А дитину ж годувати, ще й до школи скоро. В інтернеті знайшла чоловіка, який погодився прихистити. Цілий місяць за щастя був. Тільки потім став хотіти грошей. Не платиш, вимітайся. Мало б я куди. А він швидко знайшов, як я можу відплатити. Правда, я так довго не змогла. Тобою скористались. Не бійся. Дзвони 527. Безкоштовно та конфіденційно.